Кожен із нас стикався з малоприємною процедурою оформлення документів, чекаючи своєї черги в натовпі і неодноразово заповнюючи кілька дублів одного документа. На щастя, сучасні технології не стоять на місці і зараз нескінченні черги та безкінечні заповнення документальних форм відходять у небуття. А все тому, що портал iGov дозволяє отримати безліч державних послуг, не виходячи з власної квартири або сидячи у кав'ярні, як це робить херсонець Андрій Жнивін. Естественно, как и большинство граждан Украины, на разных этапах своей жизни мне доводилось получать различные справки. Это как и из ЖЭКа справка, например, и то же самое получение паспорта, к примеру. То есть это нужно тебе прийти, выстоять очередь, потом еще прийти еще раз. Понимаете? То вот эта вот система, она как раз упрощает, она минимизирует количество контактов. В данном случае человек просто регистрируется, в сервисе становится в очередь, ему дается необходимый перечень документов, которые необходимы для этой справки или услуги. Он собирает эти данные и потом уже на заявленное время приходит к чиновнику. На те, щоб заповнити форму, потрібно не більше 10 хвилин. Обирайте спосіб зареєструватись, скориставшись електронним цифровим підписом або банк-айді. Потом идет дальнейшая аутентификация и регистрация моей системе. И я могу выбрать вариант, как мне, какую справку мне получить, электронная нужна мне справка или бумажная. Реєструвати своє майно, замовляти довідки на виготовлення документів, подавати заяви на отримання матеріальної допомоги чи субсидії – все це можна робити онлайн на порталі iGov.org.ua. З понад 1200 державних послуг на цьому сайті українцям вже доступні понад 420 в окремих регіонах. Херсонщина стала однією із перших областей, які запустили проєкт на місцевому рівні. У нас в Херсонській області запущено 103 послуги. В 18 районах у нас запущені управління всі соцзахисту. Вони надають більше 22 послуг. Людині не потрібно декілька разів ходити, там навіть якщо на мінус один візит, це вже дуже добре. Але ще й для самих чиновників, які опрацьовують, тому що краще отримати документи в роботу, подивитися, перевірити їх на екрані, і не потрібно спілкуватися вживу, створювати оці черги біля себе. Однією із найзатребуваніших послуг є оформлення субсидій та інформація про нарахування житлово-комунальної пільги через інтернет. Наразі зафіксовано понад 1000 заявок, а це значить, що херсонці оцінили переваги порталу та крокують в ногу з часом. Вони залишають свої коментарі. І це допомагає і нам, і керівнику покращувати якість надання послуг. Загальна середня оцінка по послугі, інформація про субсидію у нас складає 4,2 з 5. Ми лідери по якості надання цієї послуги в Україні. Організатори проєкту запустили спільні послуги з податковою, міграційною службами, Мін'юстом та багатьма іншими держорганами. Адже головне завдання проєкту – перевести якомога більше послуг в електронну форму. Зокрема, координатор херсонських волонтерів Павло Кулик зазначає, у найближчих планах розширити перелік онлайн-послуг через портал iGov, які за постановою Кабміну мають надаватись місцевими ЦНАПами. Ми домовилися, що ось ці 146 послуг, які були видані через Кабмін, ми більшість із них допоможемо перевести в онлайн. Якщо взяти ЦНАП чи управління в районі державної адміністрації, де працює не більше 5 осіб, фізично вони не зможуть надавати таку кількість послуг. До речі, будь-який активний громадянин може допомогти запустити послуги в електронній формі. На сайті розміщено путівник волонтера та анкету. Віра Підлісна, Максим Прудкун, телеканал Херсон Плюс.